Привіт, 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 привіт! Всім привіт! Давайте один одного привітаємо. Так, як вас сьогодні багато? Всі з гарним настроєм, ну все, любов і Ваням, на всі просто готові розпочинати нашу музичну терапію. Добрий вечір, мої любі дівчатка, хлопчики. Добрий вечір, моя люба молодь. Добрий вечір, батьки. Всі, хто зараз нас слухає, буде дивитися в записі. Добрий вечір усім. Сьогодні у нас четвер, а значить, це час, це той день, коли ми з вами всі зустрічаємося і гарно, активно працюємо. Тож, пам'ятаємо, що щовівторка і що четверга о 18-й годині за київським часом у нас з вами музична терапія. І тема сьогоднішнього нашого заняття називається «Кмітливі розумнички». Я його так назвала спеціально, щоб перевірити, чи права я, чи не права. О, зараз перевіримо. Можливо, я помиляюся, бо, можливо, в мене ледачі дівчатка і хлопчики, можливо, в мене не розумнички зовсім. От зараз я буду все це перевіряти. Тож, я зараз спостерігаю за вами дуже-дуже гарно. Я всіх вас бачу, вас дуже багато. Марійка до нас долучилася, Смоляр, чомусь не весела, посміхнись, моя зірочка. Дімочка, вухо щось чухає. Вухо налаштовуєш, да, Діма Левковський? О, Дімочка молодець. І Гарьошка з мамою Танюшкою, Ніночка, Вовчик, Саша, Міша, як завжди, з яскравою посмішкою, Марго, Альонушка, моя рідна дівчинка, Сашунька. Всі молодці, Наталочка Бойчук. Ой, Мілочка, Даниїл, це ретелі щоку наїв, мабуть, важка в тебе щока, да? Треба рукою підпирати, так? Мар'яночка, як завжди, посміхається. Ну що, мої любі, Віка дожовує, так? Всі дожовуйте, і ми починаємо. Я з таким сердечком вітаюся з вами, а ви співайте разом зі мною патріотичне наше привітання. Жовте поле, синє небо, синє море, жовте сонце. Отже, вітаємося! Починаємо! Так, ну що, бачу, що ручки ви підготували. Дехто з вас навіть посміхається, але ще не всі кмітливі, всі якісь дуже такі повільні, такі якісь трошечки як тюлені, такі, як наче ви зараз будете в сплячку, як ведмеді. Я би хотіла, щоб ми сьогодні з вами були дуже-дуже активними. І почнемо ми сьогоднішнє заняття із веселої пісеньки, яка нам розповість про дні тижня. Давайте ми з вами поставимо так 7 пальчиків. Ми всі знаємо, що у нас у тижні 7 днів. Не 10, не 5, не 1, а 7 днів. І давайте ми їх згадаємо без музики. Понеділок, вівторок, підказуйте мені, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Так. Ну, а тепер ми заспіваємо пісеньку про дні тижня. І тут є в цій пісеньці також і дні тижня, коли ми зустрічаємося, і про наш улюблений вівторок, і про четвер. Я завжди з нетерпінням чекаю зустрічі з вами. Тож співаємо, я по ваших губках буду знати. Бачу, чи ви гарні, чи ви розумнички, чи ви не розумнички. Ану, я зараз перевірю, чи всі знають дні тижня, чи ні. Тож починаємо. Підготували ручки і співаємо пісню «Дні тижня». Так. Так, всі. Починаємо. Понеділок і вівторок, потім середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. 7 днів тижня я співаю і долонями плескаю. Понеділок і вівторок, потім середа. Молодці! Четвер, п'ятниця, субота і неділя.
7 днів тижня на шевчу, ніжками про ту почу, понеділок і вівторок, потім середа. Четвер, п'ятниця, субота і неділя. Так, ну я бачу, що всі згадали, всі молодчиночки, всі згадали. Ну і нагадаю для кожного з вас, що у нас іще є дуже багато всього, пов'язаного з цифрою 7. У нас іще, оскільки ми з вами на музичній терапії, 7 нот. Їх, звичайно, набагато більше, ніж 7, але основних 7. Давайте їх нагадаємо. 7 нот. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Хто ходить в музичну школу або хто ходить на заняття дуже давно, то той точно знає 7 основних нот. А ще у нас цифрою 7 пов'язано ще одна така цікава дивина. У нас 7 кольорів веселки. Звичайно, кольорів у світі дуже багато відтінків, але основних кольорів 7. Давайте пригадаємо, які це кольори. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Наш улюблений бурячок фіолетового кольору. Так, наш український бурячок. Отже, ми з вами згадали не тільки дні тижня, а ще і нотки. 7 нот і 7 кольорів веселки. А тепер давайте ще раз по черзі назвемо дні тижня. Разом зі мною. Я всіх вас бачу. Починаємо. Понеділок. Вівторок, Альона, давай, середа, четвер, Міша, молодець, п'ятниця, субота і неділя. А тепер фокус-мокус, навпаки, від неділі до понеділка йдемо. А ну давайте, спробуємо, чи вийде в нас чи ні. Неділя, субота, Саша Чапля, молодець, далі що? П'ятниця. Сьогодні у нас який день? Четвер. Учора що було? Середа. Далі вівторок. І перший день тижня. Понеділок. Правильно, Альона Пількевич. Я з тебе очей не зводила. Ти молодець. І Машунька знає всі слова. Мар'яночка також знає. Ярославчик, долучайся. Давай-давай, працюємо. Хочу всіх вас бачити. Молодці. Вікочка, сядь, будь ласка, так, щоб я бачила твої губки. Бо я бачу тільки твоє вушко. О, отак, прекрасно. Бо я хочу, щоб усіх-усіх я бачила. І бо я хочу в кінці уроку назвати, хто ж у нас був кмітливий, а хто був розумничок. А хто не був кмітливим і не був розумничком. Ну, а тепер ми пограємося з пальчиками. Наші пальчики повинні бути вправні, кмітливі, сильні, а ще це наші самі справжні помічники. Давайте ми з нашими пальчиками зараз помиємо вікна. Покажіть мені. Марго, прибирай руку від щоки, миємо вікна. А тепер стелю білуємо. Щоб біленька стеля була, білуємо. О, да. В кого там, можливо, не треба білувати, то ми просто пилюку зганяємо, щоб все було у нас чистенько. Павутину ганяємо. Так, стелю білимо. Тепер речі будемо прати. В когось є машинка пральна, а ми будемо ручками. Ми вправні ж, кмітливі розумнички. Я ж не помилилася, я думаю. Так, молодці. Речі поперемо. Підлогу позамітаємо, беремо наче віночок і позамітало так гарненько. Хто пилососом, хто віночком, ну найкраще віночком. Тільки треба в усі куточки заглянути, в усі-всі куточки. Так, далі. Перемелимо ми каву для мами або для тата, хто любить каву, перемелимо. Наші ручки будуть такою машинкою, яка, да, мелить каву. Так, перемелимо ми каву. Ну, а тепер давайте ми з вами, українці, хлопці, дівчата, зліпимо пиріжки. Хто з чим любить, хто з вишнями, хто з творогом, хто з капустою, хто з картоплею, з грибами, хто може з салом хоче, хто з чим. Отакі зліпили. А ну, покажіть мені ваші. У мене, дивіться, який здоровий пиріжок.
О, я люблю великі пиріжки і багато начинки. О, таку велику начинку робимо. Альона, покажи, ти вмієш робити пиріжки? Так. Зліпимо пиріжки. Ну, а потім вибиваємо, так беремо ручку, вибиваємо і уявляємо, тут килимок у нас. Вибиваємо з пилом килимки, отак, щоб не було пилюки на нашому килимі. Отак. Той коврик, який лежить у нас біля порогу, щоб він був чистенький, гарненький, щоб наші були. Наш будинок був чистий, чистий, вибиваємо. Нанюхалися ми пилу і тепер чхаємо у ліктях. Чхи, чхи, чхи. Давай, Міша, чхи, чхи, чхи. Під час коронавірусу ми з вами навчилися чхати правильно в ліктях, так? Чхи, чхи, ротик закриваємо. Чхи, чхи, чхи. Ну, а тепер я за всіма дуже гарно спостерігаю. Я вас дуже гарно всіх бачу. Зараз я подивлюся, чи всі кмітливі, чи всі встигають під музику, чи всі працьовиті в мене, чи всі в розумнички, чи ні. Починаємо! Увага! На старт! Увага! Почали! Миємо вікна! Руки де ваші? Миєм, миєм, миєм вікна, стелю білимо. Усі речі поперем, підлогу метро. Перемелимо ми каву, кліпим пиріжки. Ну а потім вибиваємо з пилу килимки. Після цього всі ми чхаємо, чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Швидше, бігом, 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 не відстаємо. Миєм, миєм, миєм вікна, стелю пілимо. Усі речі поперем, підлогу метимо. Перемелимо ми каву, кліпим пиріжки. Потім всі ми вибиваємо з пилу килимки. Після цього всі ми чхаємо, чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Швидше бігом, Міша, не відставай. Миєм, миєм, миєм вікна, стелю пілимо. Усі речі поперем, підлогу метимо. Перемелимо ми каву, кліпимо пиріжки. Після цього вибиваємо пилу килимки. Ну, а потім всі ми чхаємо, чхи, чхи, чхи. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Усі ми класні, класні, ми супер молодці. Так, є, струсили ручки. Я всіх бачила, але зараз не скажу, хто був кращий, хто був гірший. Я зараз все не буду говорити. В кінці заняття я скажу. Я ж також хитра. Ви думаєте, що тільки ви хитрі? Я також хитра, я все бачу. Я далеко сижу, а й далеко бачу. Я всіх бачу. Навіть у когось тільки одне вухо бачу, але все одно я бачу і ваші руки. Повірте мені, так. Ну що? А ми рухаємося далі. З ручками ми попрацювали. Наші ручки в кого були вправні, в кого були дуже вправні. Так, ну а тепер я запрошую свою помічничку, таку жабу в мене. Ми будемо зараз з нею танцювати і співати. Співати – це теж дуже гарна справа. І це теж робота. Це ж не так просто лягти і співати. А треба вчитися гарно, вчити слова, знати текст, вміти показувати ручками текст пісень. Отже, ми зараз перевіримо, хто з цим справиться завданням. Хто у нас кмітливий і розумний. Отже, наша пісенька, яка називається «Кумедні жабенята». Так, жабенята у нас вміють стрибати, вміють співати ква-ква, а ще вміють вони гарно ловити мошку. Ам, комариків, ам, широко рот відкриваємо, да. І от уявимо, такими артисти зараз будемо, уявимо, що ми з вами комарика будемо ловити, так? Машенька, Ярославчик, відкриваємо широко рота, не соромимося, хорошо? Хто не обідав, зараз будемо їсти комашок. Не по-справжньому, звичайно, так? Ну що, починаємо. Діма, вуха, де твої вуха? Відкривай вуха, Діма Левко. О, і щоки відпускай, щоки. Дімочка, відпускай щоки. О, давайте. Давай, Діма, ти знаєш цю пісню? Поїхали, зараз будемо ми. Жабенята люблять весело стрибати, скік-та-скок, скік-та-скок. Ну, жени мене, дружок. Стрибаємо! Скік-ток! Хто вище? Скік-ток! Скік-ток! Хто вище? Мала, може, молодець!
бабенята стали голосно співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, гарна пісенька моя. Співаємо! Ква-ква-ква! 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 І тепер будемо комарика! І на місці пострибаєм, і комари та впіймає. Сік-та-скок, сік-та-скок, я впіймав! А ти, дружок, ам! Ам, Міша, на тобі комар! Ам! Наташа, на тобі комар! Ам! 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 Я своєю жабою всіх вас комарів позбирала. Ви помітили, що у вас навіть у квартирі зараз немає комарів? Дехто знаходиться, хто в будинку, хто в квартирі, немає комарів, бо ми з жабою всіх комарів половили. Так? Я сподіваюся, що немає жодного комара у вас. Ну що, мої хороші, ну а тепер найцікавіше. Я вам хочу сказати, що сьогодні у нас скільки? Дуже багато діток. Більше 20 наш діток сьогодні приєдналося до нас, це тільки зараз. А в записі ще буду дітки дивитися, то всі, хто зараз тут є, всі молодці. А деякі дітки були отакі, як я кажу, з присипочкою. З присипочкою. А є ще нас дівчатка і хлопчики, які сьогодні гарно працювали, але можуть іще краще. Я не буду говорити, хто. Ви самі знаєте, хто це. Я знаю, що якби ви не соромилися, було б ще краще. Наталочка Бойчук, молодець, не соромся, я тебе бачу. Ти моя яскрава квіточка. Ти наша зірочка на заняттях музичної терапії. Тому не соромся. Домовилися, Наталочка? Наталочка Бойчук, так? Ти мене чуєш? Помахай мені. Я до тебе звертаюся. Да, молодець. Так, Альонушка. Пількевич, ти з татом сьогодні молодець була. Тато, я знаю, в тебе це також чув і бачив нас. Так, Саша Мотузка, Ігорьошка молодець. Мама, як завжди, мама. Мама поза конкуренцією. Мама Таня, я вам посилаю свій повітряний поцілунок. Ви в мене молодчиночка. Да, Ігорьошка посміхається, да. Даниїл Церетелі, молодчинка, вже щоку навіть не тримаєш. Це добре? Все, значить... Щоки вже, трошечки щоки спустилися, да, Мар'яночка, красунька, молодець, гарні дівчатка і хлопчик. Ярослав, чого ти зажурився? Чого зажурився? Все добре, також молодець. Я ще хочу звернутися до нашої Машеньки Смоляр. Ти молодець, ти неймовірна, ти наше чудо маленьке. Ти маленька, але дуже вправна і справжня україночка. Так, я тобі махаю. Так, так, так. Ой, я ще ось у нас Данилко є, також молодець. Гарно працював, да, і посміхаєшся. Ти частіше посміхаєшся, тобі дуже личить посмішка. Ніночка, артистка така, артистка, плече мені показуєш. Для чого ти мені плече показуєш, не знаю. О, Ніночка, я хочу личко твоє бачити. Так, Віка молодчиночка, да, руку піднімаю вгору. Я бачу, молодці мої хороші. А Міла не витримала, вже жує на уроці. Ну, оце у нас така культура, да? Не витримала, голодна. Мабуть, бі комашки не сподобалися, так? Ну що, мої хороші, ну а тепер я хочу вам подякувати, як завжди, сказати, що ви у мене найкращі, пам'ятайте про це і ніколи не забувайте, ви найкращі. І оце сердечко я знову до вас підготувала і дарую вам сердечко. Не тільки отаке воно, бачите, як зроблене, а ви відчуйте, будь ласка, тепло моєї душі. До кожного я своїм серденьком доторкаюся і кожного обіймаю міцненько-міцненько. І всім вам кажу, ви кмітливі, розумнички і молодчинки. Просто супер дітки в мене. Ну, а тепер нам час прощатися. Я зі своєю жабкою і сердечком будемо зараз співати наше традиційне до побачення. Ви всі знаєте його, а я перевірю, чи я не перехвалила тут нікого. Можливо, когось перехвалила? Міша, не перехвалила я ні тебе? А ну, зараз подивимося. Вовчику, давай, давай, приєднуйся, давай, Вовчику. Саша Чапля, молодчинка, Дімочка Левковський, молодець. Альонушка, співай, помагаємо мені всі. Давайте, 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 Мар'яна. До побачення, дівчата. До побачення.
здорові, бережіть себе. І я вас чекаю з нетерпінням на наступному тижні. Я для вас підготувала сюрприз музичний. Я вас чекаю на музичному святі. Але про все ви дізнаєтеся у вівторок. Тож до зустрічі, мої хороші. Цілую, обіймаю, будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних. Па-па! Thank you.